Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». У цьому випуску поговоримо про ключові матчі 12-го туру українського чемпіонату. Чи зможе Олександрія витримати лідерський темп у боротьбі з «Динамо»? Ну і чи повернеться до активної боротьби за Єврокубки «Кривбас»? Про це все поговоримо у цьому відео. Не забувайте підписатися на наш YouTube-канал, ставте вподобайку. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія «Favbet». Гра розкриває тебе. Минулого туру «Динамо» зберегло свою лідерську позицію, і тепер настав час матчів проти кусючих андердогів. Попереду «Киян», поєдинок проти «Інгульця». «Динамо» зуміло вийти із позитивним результатом у протистоянні з «Шахтарем». «Кияни» зіграли в нічию, яка в цілому повністю влаштовує їх з турнірної точки зору. Так, «Динамо» не повернуло собі одноосібне лідерство, адже Олександрія теж має 26 очок, але стався стратегічний успіх. Перевага над «Шахтарем» у 6 балів збереглась. Як показав результат, план Шовковського з розподілом ігрового часу між гравцями проти «Роми», де грав другий склад, і проти «Шахтаря» дав результат. Вперше за довгий час у чемпіонаті України «Динамо» залишається попереду гірників і повністю контролює ситуацію. Результат здобуто, але проблеми з календарем нікуди не зникли. Про це сказав після матчу Шовковський. Складно готуватися, по-перше, коли ти граєш через 2 доби на третю, по-друге, коли в тебе логістика така, що 1,5 доби. Ми свідомо пішли на те, що розбили на 2 етапи для того, щоб могли провести хоч якусь підготовку тренувальну. Тому після гри з Ромою команда зранку вилетіла в Люблін. В Любліні ми селилися в готелі, пообідали, мали 2,5 години для того, щоб трішки відпочити. І потім гравці, які виходили в стартовому складі, залишилися на відновлення, всі інші гравці поїхали на тренування. Тренування, я не можу сказати, що це було повноцінне тренування, тому що ви розумієте самі, що це непростий етап. Бо після цього команда повечеряла, сіла в автобус, поїхала в Хельм. Із Хельму об 11 годині вечора виїхала в напрямок Києва. На базі ми були десь приблизно 12:30 вчора. Це, щоб ви розуміли, в якому стані знаходились гравці. У «Шахтаря» в цьому плані було на два дні більше. Вони свою гру зіграли у вівторок. І це віддало свій відбиток в цій грі. Ми чудово розуміли, що свіжості нам буде не вистачати. Тому і будували нашу гру з врахуванням позиційної десь оборони і шукали свої можливості в того, щоб в контратакувальних діях. З огляду на те, як «Динамо» виглядало у першому таймі, беземоційно, повільно грала команда Шовковського і, зважаючи на слова тренера, все вкладається у одну логічну картину. Сюди можна додати ще й серйозні кадрові втрати. Ярмоленко, Піхальонок, Шапаренко не змогли зіграти у цьому матчі і особливо відчувалась відсутність останнього. Про його ушкодження дуже дипломатично висловився Шовковський. На жаль, сьогодні вранці він отримав просто таку побутову травму. Йому наклали 3 шви, і він не міг вийти сьогодні на футбольне поле. Єдине, що трохи дивує у словах тренера, це те, що матчів стало більше. Для «Динамо» матчів стало більше лише на 2 поєдинки через зміну формату Ліги Європи. У чемпіонаті всього 30 турів в порівнянні з рештою топових ліг Європи. Тому ці слова сприймаються дещо неоднозначно. Треба було бачити гравців для того, щоб розуміти, в якому стані вони знаходились ще вчора. Тому те, що відбувається насамперед в такому графіку, це ви можете мене критикувати, можете на мене казати все, що завгодно, але я розумію, що на сьогоднішній день. І це ж хвиля, вона піднімається по всьому світу, і всі тренери починають про це говорити, що така кількість матчів, а гравці, які взагалі грають в своїх національних командах, вони стикаються тим, що вони взагалі без відпочинку.
Тому, безумовно, свіжості нам не вистачало. Відпочинку «Динамо» не мало достатньо цього тижня, адже у Медвіку був кубковий поєдинок проти Ворскли. Вихідними – матч чемпіонату, а далі уже у четвер знову Єврокубки. З огляду на це і те, що наступний суперник у Лізі Європи – угорський Ференцварош, який не є суперником із топ-чемпіонату, а отже, принаймні розраховувати на можливість набрати очки варто, то проти інгульця мав би отримати час більш резервний склад «Динамо», щоб поберегти основу під важливий матч Єврокубків, який дійсно можна розглядати як той, де кияни мають набирати бали. На цьому етапі сезону ключове значення має і глибина складу, і кількість травм. З ушкодженнями ситуація не дуже хороша, але глибини ростеру ніби вистачало. Інгулець досі залишається без перемог, але команда Василя Кобіна в останньому турі змогла створити проблеми Олександрії. Втім, цього було недостатньо, аби розраховувати на очки. 1-2, і це вже третя поразка інгульця в останніх 4 турах. Команда із Петрова може тільки на перший погляд здатись дуже легким суперником. Варто нагадати, що цього сезону інгулець вже відібрав очки з першого Полісся, а одразу в наступному турі інгулець зупинив і Кривбас. Ці хлопці можуть бути дуже неприємним суперником. За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе. Хто з них спробує кинути виклик «Динамо» і «Шахтарю» на тривалій дистанції сезону? Олександрія проти Полісся – ключовий матч 12-го туру УПЛ. Завдяки нічиїй «Динамо» проти «Шахтаря» Олександрія зрівнялась за очками з киянами. І після третини сезону ділить перше місце з командою Шовковського. Досягнення доволі вагоме з огляду на минулі чемпіонати. А одразу позаду команди Ротаня наступний суперник – Полісся. Тож матч дуже важливий і принциповий. Олександрія з великими труднощами впоралась інгульцем. Зараз для самого Руслана Ротаня і його гравців дуже важливий період сезону. Етап, коли команда після вдалого старту продовжує перебувати серед лідерів чемпіонату. Далі йде без поразок. І футболісти починають переосмислювати свій рівень і статус на фоні суперників. Дуже важливо у цій ситуації, аби справа не дійшла до недооцінки опонентів і легковажності щодо своїх суперників. Про щось схоже після інгульця говорив сам Ротань. Перемагати завжди приємно і, в принципі, я рахую, що якщо брати в цілому, то ми заслужено перемогли. Але те, як давався матч, це було тяжко. Дуже багато енергії ми потратили. Да? Там, де не потрібно було, це все від настрою, де я вже сказав хлопцям, що настрій – це завжди робота з чистого листа, кожен день, кожне тренування. І кожна гра також. Не може бути такого, що настрій, скажімо так, по зрівнянню з суперником, трошки ми поступали сьогодні, особливо в першому таймі, в другому все було в порядку. В принципі, ми створювали моменти, тому перший тайм десь нам не вдався через те, що ми не були готові до цього, до гри вертикальної. Інгульця також, це для нас було сюрпризом, що команда стала практично вертикально грати, на оборону переходити один в один. І ми не були готові, це програвали дуже багато боротьби. І, в принципі, перерві трошки поговорили з хлопцями, я дуже радий, що вони це почули. І вже на другий тайм у нас була зовсім друга команда в настрої, в налаштуванні, особливо в організації гри, де ми мали дуже багато моментів, які повинні були забивати, але, на жаль, підвела реалізація. В матчі проти інгульця вперше з третього туру забив Безера. Але попри свою семиматчеву суху серію, бразилець залишається найкращим гравцем УПЛ за кількістю обведень і при цьому має доволі пристойний відсоток вдалих спроб. Другим йде Назаренко з Полісся. Полісся почало надто багато втрачати очки. Так, житомиряни ще не програли жодного матчу, але і виграли лише 2 з останніх 5. Та й 2 останні суперники, які відібрали очки у підопічних Ашура – це «Лівий берег» і «Колос» – команди із зони перехідних матчів. Полісся все ще залишається вище «Зорі», «Кривбаса» і навіть «Шахтаря». Але проблема в тому, що команда втрачає бали там, де навіть з точки зору якості і сили складу мала би бути сильнішою. Ніхто не може бути задоволений втратою очок, безумовно. Можемо бути задоволеним тим, що ми додали. І після голу, і в другому таймі можемо бути задоволеними тим, що зрівняли рахунок, можемо бути задоволеними тим, що у нас є певний резерв для цього. Ну, але цього недостатньо, безумовно. Це коли ми щось говоримо, потім говоримо «але», то можна перекреслити все, що було попередньо. І вже будемо фокусуватися на тому, що було після цього «але».
Ми не можемо першу частину гри виходити і думати, що гра сама собою реалізується. Ми зобов'язані диктувати ритм кожної гри. Коли суперник обирає більш комфортну стратегію для того, щоб цей ритм зменшувати, щоб робити його якомога менше, ми точно не можемо під це підлаштовувати. Звісно, ми не будемо грати в бій-біжи, коли суперник буде опускатись на свою половину поля, але ми точно не можемо зупинятись і чекати на якусь нагоду. Ми маємо створювати нагоди. Попереду в Полісся просто пекельний календар. І це ми ще не враховували кубковий матч на тижні. Далі вже Житомирян, Олександрія, Динамо, Зоря, Кривбас, Рух і Шахтар. Ну що, тепер втрата очок з Лівим Берегом і Колосом виглядає більшою проблемою? Кривбас намагається повернутися в активну боротьбу за Єврокубки. Попереду у Криворіжців матч проти прямого конкурента – Львівського Руха. Дві поспіль перемоги і Кривбас знову повернувся до топ-5 та готовий продовжувати своє сходження таблицею. Не так давно команда Вернидуба перемогла одного конкурента – Зорю. Тепер на черзі матч проти Руха. Потенційні три очки у цьому протистоянні дозволять Кривбасу не лише спробувати наблизитись до Шахтаря, а й відірватися від Руха, який перебуває на відстані двох очок. Але чи вистачить сил після кубкової гри видати ще й дуже складний матч із львів'янами? Минулого туру Кривбас вперше у цьому сезоні забив три м'ячі. Невже їх нарешті прорвало? В матчах проти Зорі та ЛНЗ Кривбас перервав дуже неприємну тенденцію. Гравці Вернидуба двічі поспіль перемагали команду, яка йшла вище за них у таблиці. Адже до цього були матчі проти Олександрії та Динамо. І там Кривбас зазнав двох поразок. Ці успіхи мають допомогти команді повернути впевненість. Тим паче перемога над ЛНЗ стала лише другою домашньою у чемпіонаті. До цього в трьох матчах УПЛ Кривбас в Кривому Розі здобув лише два очки, а вигравав вдома раніше ще у першому турі проти Чорноморця. І це ми ще не говоримо про Єврокубкові, умовно домашні матчі, де були лише поразки. Рух переживає критичний момент сезону в УПЛ. Львів'яни вже 6 турів не можуть виграти. За цей час було вже 5 нічиїх і один програний поєдинок. І не кажіть, що вам це нічого не нагадує. Минулого сезону Рух на старті виграв перші 3 тури, а потім в наступних 10 матчах мав 2 перемоги і 6 нічиїх. Після перебування в топ-3 на старті команда Пономарьова впала на 7-му позицію. Зараз Рух опустився вже на 9-те місце. У цій кампанії теж було 3 перемоги на старті, але не всі поспіль, а за перші 4 тури. А потім почались проблеми. Минулого туру Рух зіграв в нічию із Чорноморцем. Незадовільний рахунок для нашої команди, тому що цю гру потрібно було вигравати. У нас була і територіальна, і ігрова перевага на пройзі всього матчу. І забили гол, знову ж таки, не вистачає нашій команді на сьогоднішній день майстерності. Треба працювати над тим, треба над тим багато ще працювати. Дуже багато чекаємо тих хлопців. Були це прості ситуації, які б досвідчена команда не припустилась в такому матчі і довела б цей матч до перемоги. На жаль, напевно, ми через ті помилки повинні пройти. Ми не могли в першому таймі забити гол. Звичайно, що ми випустили центральну подачу. І розраховували, що він нам допоможе в атаці. Стосовно Слюсера, Клайвера, це футболісти, ну, всі футболісти основного складу, вони всі приблизно одного рівня футболісти, тому поміж Клайверу потрібно давати чим більше ігрових хвилин, щоб він отримав їх для свого ж прогресу, тому що у нас є молода команда і футболіст повинен отримати свій ігровий час. Важко Руху не лише з перемогами, а й з голами. Хоча ці речі дуже пов'язані між собою. До Чорноморця львів'яни забили лише в одному з 5 останніх поєдинків. І те це був лише один м'яч. Команді критично не вистачає якості конвертації моментів. Минулого сезону Рух здобув 4 очки у 2 матчах проти Кривбаса, ще й виграв на виїзді. Чи вийде у них повторити своє досягнення? То, що витримає Олександрія, темп Динамо і хто буде лідером після 12-го туру, пишіть свої думки у коментарях. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш YouTube-канал. І нагадаю, що партнер нашого проєкту – компанія Favbet. Гра розкриває тебе. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.